На космонавті впало величезне дерево, постраждав автомобіль. Зараз на місці перебуває наш кореспондент Владислав Євжецьких. Він розкаже більш детально, що відбулося. Владе, вітаю, розповідай. Ми на вулиці космонавтів, саме тут, прямо у дворі житлового будинку, впало дерево. Воно обірвало електризовані дроти та впало на автівку ВАЗ. Ось ви можете, власне, бачити саме дерево та пошкоджену автівку. За словами місцевих жителів, дерево протягом довгого часу перебувало у безпорядному стані. Через негоду та сильний вітер воно врешті-решт завалилося. Така ж ситуація і з іншими деревами. Місцеві жителі зверталися і до міськ Зелентресту, проте ніякого результату вже протягом багатьох років немає. Ми також поспілкувалися з водієм автівки. Вона нам повідомила про те, що буде подавати у суд до міськ Зелентресту. Також хотілося б додати, що щодо дротів, як мені повідомили місцеві жителі, їм сказали, нібито це вуличне освітлення, тому світло у будинках є. А біля нас одразу знаходиться і водій автівки. Вітаю вас. Як вас звати? Надежда. Надежда, мене звуть Надежда. Надія, розкажіть нам, будь ласка, що ви збираєтесь робити, адже ваша автівка ущент розтрощена. Уважаемый Геннадий Трухалин, мне интересно вам задать вопрос. Кто мне компенсирует средства за мою машину? Это на сегодняшний день меня волнует больше всего. И второй вопрос. Кто и когда приведет наши дворы в порядок? Так как у нас много детей во дворах, у нас много стариков гуляет, у нас зеленая зона, никто ничего не делает. Пожалуйста, обратите внимание на Малиновский район, на вашу ячейку, на вашего Терновского, который тут, от вашей партии выиграл выборы, который не пришел перед выборами и не поинтересовался. Может, что-то нужно сделать. На имя его писалось заявление о приведении этих всех деревьев и площадки в божеский вид, для того, чтобы ее оградить, чтобы дети не вылетали на проезжую часть. Пожалуйста, обратите внимание на заявления, которые писались от 4 домов нашего вот этого участка. Малиновского 9А, Космонавтов 4, 6 и 8. Заявления лежат у вас, у Терновского. Никакой реакции со стороны вашей политпартии не было. И все, и вопрос еще раз, да. Обратите, пожалуйста, внимание на то, чтобы мне возместили средства. Дуже вам дякую за розгорнутий коментар. Я буду считать вас. Тож ми закінчую, то я передаю слово вам, Олександро.